Як проголосує Україна на президентських перегонах, стане відомо максимум за 10 днів після виборів. Саме стільки часу за законом є у ЦВК для підрахунку голосів. Та попередні результати українці дізнаються вже в неділю ввечері. Їх оголосять соціологи. Що таке екзит-пол? Як він допоможе виявляти можливі фальсифікації? І чому українцям не варто уникати опитувань? Розповість Віталій Тарасов. Продовжимо цикл «Україна обирає президента». Їхні результати з'являються задовго до офіційного підрахунку ЦВК. Їх чекають щоразу після виборів і зачинення дільниць. Завдання екзитполів не тільки порахувати кількість голосів за кандидатів, а й визначити, наскільки чесно пройшли вибори. Екзитпол – опитування виборців на виході з дільниць у день голосування задля прогнозування результатів до оголошення офіційних даних. А зазвичай опитування проводять одразу кілька компаній, кожна презентує власні результати. Та цієї неділі на українців чекатиме і загальнонаціональне масштабне дослідження. Його спільно проведуть 3 соціологічні інституції. Опитають щонайменше 17 тисяч людей на 400 дільницях, анонімно і вибірково. Наприклад, кожного 12-го. Якщо ми вирішили питати, скажімо, не вас, а вашого сусіда, який вийшов за вами, то не тому, що він виглядає привабливіше або цікавіше для нас, а тому, що він є 12-м, 15-м чи 18-м. І нам важливо, щоб саме ця людина взяла участь в опитуванні, а не певні добровольці. Тому що якщо добровольці підійдуть, це зазвичай люди, які заангажовані, які своїми відповідями будуть зміщувати результати опитування. Це забере лише кілька хвилин. Громадянин отримує таку анкетку, він позначає, так, щоб ніхто не бачив, за кого він проголосував, свої стать, вік, освіту і коли він прийняв рішення. На будь-яке питання можна не відповідати. Складає анкетку і опускає в таку скриньку. Додаткові питання ставлять, щоб проаналізувати, у кого з кандидатів виборці освіченіші, у кого молодші чи старші. Та головне завдання екзитполу – проконтролювати результати виборів. Про фальсифікації свідчить різниця із офіційними даними Центрвиборчкому, що перевищує 4,5%. Екзитполи дуже важливі, щоб сказати вирішальне слово, тому що останнім часом заяви політиків, практично майже всіх, більшості з них, що вибори будуть сфальсифіковані, вибачте, проводьте екзитполи. Це буде надійним доказом для того, щоб підтвердити або, може, не підтвердити чесність виборів. Фінансують екзитполи інституції ЄС, США, Канади, Чехії та Міжнародний фонд відродження. На 2 тури президентських та парламентські вибори восени вони надали близько $500 000. На результати може вплинути тільки конкретний громадянин, який взяв чи не взяв участь в опитуванні, і його щирість його відповіді. Це, кажуть експерти, дієвий механізм громадського контролю. Тому важливо, щоб українці з розумом поставилися до інтерв'юерів на виході з дільниць і не втікали від відповідей. Результати національного екзитполу ми покажемо вже у неділю ввечері. Та команда сьогодні стежитиме за перебігом виборів у різних куточках світу. Не пропустіть. 31 березня Україна обирає президента. Тільки у сьогодні наймасштабніший огляд подій в Україні та за кордоном. Наші студії вдома і за 1000 кілометрів. Весь світ на прямому зв'язку. Кожен голос важливий цей історичний час. Сьогодні створюємо наше завтра. Дивіться спецвипуски сьогодні кожні 2 години у день виборів. Віталій Тарасов, Наталя Заморська, Віталій Савенко. Сьогодні канал «Україна».